Спаринг-шоу справжніх чоловіків провели в Кропивницькому. Його присвятили Міжнародному дню чоловіків. Учасниками шоу стали семеро хлопців із різних навчальних закладів міста. Окрім традиційної презентації, юнаки демонстрували свої інтелектуальні та творчі здібності, фізичну підготовку та почуття стилю. Особливістю шоу стали завдання від членів журі, про які учасники дізнавалися під час конкурсу. Переможцем став Олег Соколов. Ми всі звикли до 8 березня, Міжнародного жіночого дня. На противагу цьому, цього року ми вирішили відзначити Міжнародний день чоловіків. Таким чином у нас буде відновлена гендерна рівність, і ми привітаємо наших кропивницьких чоловіків з цим святом. Ми вирішили оригінально підготуватися до цього свята, подарувати учасникам подарунки, але навзаєм від них отримати доказ того, що саме вони є справжніми чоловіками і саме вони є найкращим.